Всім привіт! З вами Алекс Орба і це програма News Plus. А це моя собака Піта. Їй вже півроку, як і новому формату News Plus. В світі трапляється багато всього цікавого, і ми знаходимо для вас цікавих людей, які про це можуть розповісти. Тож, мої друзі, пройшло не так багато часу, але ми вже встигли познайомити вас з багатьма цікавими людьми. Це і Василь Верестюк. Справжній український гігант та наймогутніша людина світу. Ви підтримували соціальну акцію «Ні, насильство у сім'ї» – це дуже гарний поступок. Я захоплююся вами з цього. Скажіть, чому саме така тема? Знову ж таки, не я її придумав, запропонували. Візьмете участь? Ну, звісно, візьму, тому що це є погано, коли відбувається насильство. Так, це дуже погано. Тому я просто підтримав. Не я... ідейний духовник цієї ідеї, тому я не знаю, чому саме така тема. Ну є безліч тем соціальних. Буквально нещодавно просили відзняти там декілька слів на відео, знову ж таки, в тему боротьби з булінгом. Да, булінгу у школах. Тобто таких тем є достатньо і, на жаль, у нас в суспільстві вистачає такого діла, такої несправедливості. Тому намагаємось відгукуватись, як ми себе самі опозиціонуємо, що наша федерація – це є соціально активна федерація. Ми також кожного разу записуємо таке відео на завершення змагань про червону картку. Так. І там червона картка, між іншим, також говорить про насилля в сім'ї, про вживання алкоголю, відмовився від шкідливих звичок, ну і так далі. Ну, я вважаю, що ви дуже підходите на роль от людини, яка може, так сказати, показати червону картку і об'яснити. Ну, ми саме так і робимо. Це Василь Суслов, який єдиний зробив крок з університету імені Альфреда Нобеля до Стенфорду. Що можете порадити студентам, які хочуть поступити у Стенфорд, чи Оксфорд, Гарвард? Ну, ми питаємо тільки про Стенфорд. По-перше, вірте в себе. Хай там що, ви – це ви. Не слухайте нікого. По-друге, починайте готуватися якомога заздалегідь. Коли ви будете поступати до бізнес-школи у Стенфорді, у вас буде два основних есе. І це, що для вас є важливим у житті та чому. На перший погляд, це дуже прості питання, але я вважаю дуже важливі для кожного абітурієнта в житті зрозуміти, що це. Я також порадив би не користуватися великою кількістю додаткової інформації, яка є в інтернеті. Не користуватися. Адже є дуже чітка інформація на самому сайті. І сайт університету – це www.stanford.edu. Я також порадив би всім, хто поступає не в залежності від фаху, зв'язуватися напряму із приймальною комісією. Безпосередньо. Просто, якщо є питання, ти заходиш на сайт, береш імейл, ти можеш написати їм любе питання. Адже приймальна комісія робить вебінари, конференції, відеоконференції. Вона дуже швидко тобі відповідає на всі запитання, які би то не були, які в тебе є. Також, що є дуже цікавим, що представники приймальної комісії їздять протягом року по світу, і вони також бувають в Україні. І якщо у вас є якісь особисті питання, які ви хотіли б задати особисто представнику приймальної комісії та університету, ви можете це зробити навіть у Києві, коли вони будуть тут. І також є в університеті дуже цікавий опит, який може скористуватися будь-хто в бізнес-школі.
кожна людина має можливість побути, відчути себе, як це бути студентом Стенфорду в школі MBA на один день абсолютно безкоштовно. Безкоштовно. І все, що для цього потрібно, це лише зареєструватися заздалегідь. Це досить цікавий опит, і всім, хто буде в Сполучених Штатах біля Каліфорнії або захоче побути в якості студента на один день безкоштовно, може цією можливістю скористатися. У нашій студії також був мій колега Єфим Константиновський, який на власну шкіру знає, що таке кохання на виживання. Ти народився в Дніпрі та часть свого життя прожив у Дніпрі. Що тобі тут подобається більш всього? Мені подобається квартира там, де живуть мої батьки, тому що з цим місцем мене дуже багато пов'язує. І як зараз пам'ятаю, коли ми, як каже моя мама, сиділи на дорожку. Так, теж є. Коли ще дорога була успішною, треба трошки посидіти. Коли ми від'їжджали до Києва, я гарно пам'ятаю цей день. Ось, тому я дуже люблю повертатися, я дуже люблю гуляти просто по центру. Коли там можна використати таксі, якщо я там десь працюю, там, наприклад, десь у мінорі, щось у центрі. Я завжди гуляю. Я дуже мені подобається алея на Карла Маркса. Так, я, звісно, да, дуже красиво. Ось вона достатньо спокійно і в цілому після Києва. Так, ми не живемо у Києві в центрі міста. Так. Але все одно там темп трошки інший, коли ти повертаєшся до Дніпра, там я реально відпочив. Видатний шеф-кухар Денис Іванов розповідав нам не тільки про вишукані рецепти, але й про те, що молоді люди можуть приготувати на швидку руку. Дайте якийсь рецепт на швидку руку зараз у когось, учоба, у когось праця. От є рецепт сніданка на швидку руку. Рецепт сніданка, якщо більш к нашим сніданкам, то можна взяти знову ж 2-3 яйця, пожарити на олійковій олії, можна на звичайній, посипати солі, перцем, якщо це студент. Взяти якихось пару томатів, я не знаю, може баварського перця і якихось хороших, я наголошую, що сосисок, це ковбаси якоїсь, і присипати це зеленню, це займе у будь-якої людини буквально там 5-7 хвилин. А якщо щось складніше, то можна готувати і поляри, це збиваєш, віддельно білок збиваєш, віддельно жариш жовток, потім це акуратно балакаєш, ну це чинно складніше. Можна готувати різноманітні омлети і обичні пусті омлети можна готувати, ну, там нічого складного немає, просто збивати яйце з молоком, знову та ж соль, перець, внутрі, з одної сторони просто піджарювати його, внутрі кладати начинку, різноманітно накривати кришкою, і знову вже 5-7 хвилин, і все готово. Це саме швидке, що можна зробити. Разом з вами у цій студії я слухав видатного актора сучасності Михайла Мельника, який надихав мене на нові ідеї. Ви от сказали 10 років назад, дай Боже мені переробити Україну. Що б ви могли зараз сказати? Дай Боже мені справитись із собою. Дай Боже мені справитись із собою. Справа в тому, що я не можу бачити результату. Та й людина мусить мріяти, як кажуть, бути генералом, і я мусив мріяти переробляти, якби переробити Україну. Але що таке переробити Україну? Хто ти такий, щоб ти нав'язував своє бачення Україні? Україна – це мільйони людей. З тобою можуть бути тільки ті, хто поділяє твої думки. Вони будуть навколо тебе, вони будуть твоєю стіною, вони будуть твоїм захистом. А ми всі разом створюємо тепло для України. Я думаю, що це трішки
трішки неправильна постановка. Не можна переробити, переробити, змінити. Кожна людина – це Всесвіт. Уявіть собі, мільйони Всесвітів навколо нас. І я це бачу, тому що я бачу по тих очах, які на мене дивляться. Я найщасливіша людина, напевно, на світі, тому що в мене театр одного актора, і я спілкуюся не з акторами, не з стільцями, а я спілкуюся з цими очима. Ви не уявляєте, яка це краса бачити там 200-400 очей. Це щось неймовірне, це як зорі, це так красиво. І ці очі, по яких ти бачиш, кажуть, можуть губи збрехати, руки збрехати, брови збрехати, але не може збрехати очі. Дивіться в очі, ви побачите правду або неправду в очах. І тому я за своє життя, за ці 30 років, так багато бачив очей, і нічого немає на землі цікавішого, ніж ваші очі. Безліч авторів, митців, акторів говорять, що популярність – це як дар, так і прокляття, якщо так можна сказати. Чи погоджуєтесь ви з цим? Чи було у вас щось таке, що… Розумієш, я не Даліда. Я чому сказав Даліда? Тому що я фільм дивився третього дні про Даліду. Вона прийшла мені на ум. Популярність – то популярність. Вона буває різна. Вона буває тепла, вона буває скандальна. І як це відзеркалюється на житті, на особистому кожного. Кожного своя історія. Хтось заради популярності. Розумієш, це не може бути самоціллю. Якщо популярність – то самоціль, а не творчість, то то біда. І люди страшні, для яких оце, щоб мене узнавали на вулиці, то страшне. Брутальний Єгор Крутоголов розповідав нам байки з «Дізель-шоу» разом з Євгеном Сморигіним. Скажіть, дуже багато образів, який з них ваш улюблений? А всі улюблені. Главное, что образ, а не просто, вот как я сейчас, это не образ, это просто вот я. Ну, я так стараюсь не играть на троих просто, но это никому не интересно будет. А когда бабушка разная, там, девушка, что кто-нибудь? Что ты, здравствуйте. Разные образы, они все по-своему хорошие. И чем больше их, тем артист, наверное, лучше, я не знаю. Гаразд. Гаразд. Так, я знаю, ви щодо образів. Ви знімалися з Сергієм Шнуровим. Так. У фільмі «Гідні люди», так. Тому що 75% телебачення повинно бути українською. Тому «Гідні люди». «Гідні люди», а так. А я-то на... Получається вже 50%. А, так я... Должен половину з своїх відповідей говорити українською, і нас пустять в ефір, так? Чи просто кожного разу говорити гаразд? Гаразд. Так, ми знімалися з Сергієм. Я більш скажу, я цей фільм написав з нашими авторами, і я був, як це... Кажуть, креативний продюсер. О. Ось. Ну і зіграв там роль. Ти все не так зрозуміла, я креативний продюсер. Так. Є. А наскільки його образ відрізняється від Сергія у реалі? Шнуров? Так. Дуже добра людина. Дуже. Я вам розкажу один случай. У нас зйомки. Один кадр з этого фільму, де ми кладемо героя Шнурова під машину, і він якби її чинить. Останавливает поліцейський і говорить, що таке? Вона вот просто чинить. А там він лежить, як труп. Вот. І це довго знімали, потім говорять, так, перестановка по світу, полчаса перерыв. Йому говорять, Сергій,
выходите, у вас есть время отдохнуть. Говорит, да, тут тенечек, я тут себе полежу нормально. И вот он полчаса еще на асфальте просто лежал себе, курил что-то. Придумал абсолютно адекватный, прекрасный в общении. Но машина так и не полагодив. Ні, він був труп. Скажіть, у вас є такий проєкт «Папаньки»? Є такий проєкт. Так, він дуже реальний для вас, тому що у вас троє дітей. А так і писали этот серіал. Під вас? Іменно під нас всіх. От, от є три чоловіка. У Єгора був один ребенок на той момент, іменно цього возраста. У Жені була беременна жена. А у меня было трое детей, ну и сейчас трое. Вот. И все, оно так получилось. Нам было легко играть в наши образы, потому что это мы и есть. А чи були якісь життєві ситуації відображення? А, я зрозумів. Життєві ситуації в картині. Я вам скажу, ну. Актер, который играет моего сына, Алексей, вот Макса он играет, это есть мой сын настоящий. И это жизнь, и там жизнь, и там. У нас никак это не отличает. Но только я его называю Макс там, а не Лёша. И все. А так это мой сын. Вот она, жизнь переплетена настолько, что мой сын играет моего сына в сериале. Вот так. Трапляйся. Угу. И все, у нас все четко. Я вообще в целом считаю, что если у человека только лишь тогда, когда у него есть интерес к чему-то, только тогда он может развиваться в этом и достигать каких-то успехов. Если ему это не в кайф, то он не пойдет далеко. Это, ну, для меня это лично понятно. Ми мандрували по підземним річкам разом з істориком та краєзнавцем Максимом Кавуном, який повідав нам секретні історії та таємниці нашого міста. Поза нами річка Половиця. Вона продовжується і путь у тунель, та у центр міста з виходом у Дніпро. Ми продвигаємося вже далі і далі по тунелю, становиться тепліше, та звук води дуже гучний. Да, ні, звісно. Далі ми продвигаємося по тунелю, то старішими стають стіни, і тим більше загадок він таїть. Ми знаходимося на стику двох тунелів, і це не дивно, тому що кожна з цих цеглин більше ніж 100 років. Вже у кінці 20-го століття половиця була на 90% скута у цеглу. А, типа ми пройдемо, так? Да? Ну, як би, так. Да. Це Олексій, гід клубу «Тропа». Розкажіть, будь ласка, про цей тунель. Дивіться, перед тогочасною владою Катеринославу стояло завдання, згідно їхніх уявлень про ідеальне місто, про виклики, які перед ним стояли, річка Половиця становила, якщо не небезпеку, то дискомфорт, бо під час сильних злив, під час паводків навесні річка розливалася, відбувалося підтоплення центральної частини міста. Власне, ніякого благоустрою цієї річки не відбувалося, тому це була така зона відчуження. Тому наприкінці 19 століття було прийнято рішення закривати річку Половиця у цегляні тунелі. Ми продовжуємо свій путь по річці Половиця.
Там нічого не відбувалося у цьому тунелі, бо насправді це є річка Половиця та дренажна система центральної частини міста, що впадає до річки. І з представників фауни ми можемо зустріти інколи щурів, та вони тут не часті гості, бо немає ніякого живлення. Скажіть, чи вивчалася ця річка так досконально істориками? Mm-hmm. Чи були, мабуть, ви в ній? Значить, я теж спускався один раз з нашими дігерами. Історія річки Половиці, вона досліджена настільки це можливо по джерелах 18 століття, 19-го. Річка Половиця текла двома рукавами, так би мовити. Це балки Клінувая і Довгая. Ну, зараз Довгою вернули цю назву, повернули Червоноповстанська в радянський період. А Клінува – це Рибальська балка. Так, Рибальська. Тобто дві величезні балки. Вони фіксуються в документах 18 століття. Там жили теж козаки по схилах балок. Вони взагалі любили такі відчельнічі російської мови, значить, місця. І там вони рубали дерева. Причому там є такі великі архівні справи про те, що вони рубали дерева, і це призводило до певних там господарських суперечок. Одного разу до нас завітав видатний диригент з Нідерландів, який продемонстрував нам гідне ставлення до свого діла. «Музика без кордонів» – це проєкт українського диригента Дмитра Логвіна і його оркестра «Пори року». Я думаю, ваша місія в Україні – це хороший приклад того, що музика насправді не має кордонів. Як ви думаєте з цього поводу? Саме з цього у мене з цього приводу було інтерв'ю в Росії. Вони говорили мені про санкції, але я був готовий. Це був прямий ефір, так що не можна було заперечувати і брехати. Щоб уникнути розмов про політику, я сказав, що краще було б, щоб всі люди були як музиканти, як голуби. Щоб могли літати з однієї країни в іншу частину країни, в іншу країну, і ніхто не міг би їх зупинити. Люди з одного боку кордону рівні, або ж такі ж з іншого боку. Давайте все будемо говорити на одній мові, на мові музики, і вся війна закінчиться. Звучить трохи наївно, як ідея хіпі, але я з вами згоден. О, я вже 6 тижнів тут. Кожен з гостей приготував для нас сюрприз – неоціненну параду. Тож, насолоджуємось. Будьте завжди здорові, я думаю. Будьте завжди здорові. Це найголовніше. Будьте завжди здорові. Я думаю, що це найцінніше, що є в житті. Змінюйтесь, не бійтесь змінюватись. Ну, змінюйтесь, це одне. Так, не змінюйтесь, експериментуйте. Експериментуйте. Та змінюйте життя навколо. Ризикуй. Ще раз. Віддавайся. А, віддавайся. Кайфуй. Ризикуй, віддавайся, кайфуй. Займайтеся тим, що ви любите. Не боятися йти на ризик і бути чесним перед собою. Любіть цей світ. Кайфуй. Шукай, знайди. Любі, терпі, не делай зла. Тримайте свою рівновагу в житті. Я бажаю вам бути добрими та енергійними, вимогливими для себе та добрими для своїх близьких. Бажаю помічати головне та не відлікатися на дрібниці. І всіх з Новим роком! На жаль, це було все. З вами був Алекс Верба. Програма «News Plus» з новим вас роком.